Розтрощене скло, уламки рам та петард під вікнами. Такий вигляд зараз має подвір'я п'ятиповерхівки на вулиці Софії Ковалевської. Вибух в одній з квартир стався тут напередодні ввечері. Сусіди одразу викликали на місце рятувальників, медиків та поліцію. Кажуть, вибух був такий потужний, що у сусідніх квартирах відчули сильний поштовх. Сильно постраждали двоє людей. Найбільше – неповнолітня дівчина. Зараз за її життя борються у лікарні Мечникова. За словами медиків, вона у комі. Дівчина отримала тяжке поранення головного мозку. Там багато металевих уламків. Стан надскладний, тому лікарі не роблять жодних прогнозів. Стан пацієнтки вкрай важкий. Пацієнтка знаходиться в реанімаційному відділенні. Проводиться інтенсивна терапія. За ніч перелито приблизно 4 літри препаратів крові. На жаль, стан пацієнтки настільки важкий, що проводити оперативне втручання в даному разі є неможливим. Інший постраждалий 32-річний чоловік знаходиться в реанімації 6-ї клінічної лікарні Дніпра. Йому в результаті вибуху відірвало руку. Він при свідомості, проте спілкуватися з журналістами відмовився. Це все відбувалося в закритому приміщенні, тому політравма. Состояние больного тяжелое. Вот сейчас он находится в отделении реанимации, но стабильное. То есть в настоящее время его жизни ничего не угрожает. За попередню інформацію, постраждалий чоловік з великої кількості петард намагався зробити саморобний вибуховий пристрій. Однак що сталося насправді, з'ясовуватимуть правоохоронці, бо постраждалий вже кілька разів змінював свої свідчення. Спочатку він пояснював, що він робив саморобний вибуховий пристрій, намагався його випробувати, однак він вибухнув досить сильно і завдав такі тілесні ушкодження. Однак зараз чоловік пояснює, що те, що він зробив, лежало на підвіконні рядом із свічкою, яка горіла, і так і саме і сталося це возгорання. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів». Альона В'ятрова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».